Вітаю, шановні друзі, в ефірі програма «Важливе в деталях». І сьогодні, на жаль, знову про ковід, знову про пандемію, але сьогодні ми будемо говорити про таку ворохобну тему, проблему, як відсторонення від праці невакцинованих співробітників. В нашій студії Яна Драган, і вона нам допоможе розібратись в цій, непростій, на загал, часто густо ситуації. Вітаю, пані Яна. Доброго дня. Що почнемо? Почнемо з наказу, який було прийнято 4 жовтня 2021 року під номером 2153, яким було визначено перелік професій, установ та організацій, працівники яких повинні пройти обов'язково щеплення від гострої респіраторної хвороби COVID-2019. А саме, це центральні органи виконавчої влади та їх структурні підрозділи, це місцеві державні адміністрації та, відповідно, їх структурні підрозділи, це освіта, це вища освіта, післядипломна, фахова, це середня загальна освіта, це спеціалізовані дошкільні заклади без залежності форми та форми власності. Я розумію, що це не ваша компетенція, але наскільки цей перелік сьогодні професій вичерпний? Він, на вашу думку, він може зазнати якихось змін? Так, звісно, це розглядається, наразі. Так. Сьогодні, на превеликий жаль, часто густо виникають конфліктні ситуації поміж роботодавцем і найманим працівником. Найчастіше те, що я зустрічав, я певен, у вас, мабуть, тисячі одне таке звернення. Співробітник не хоче вакцинуватися. Ваш коментар, як співробітника Держпраці. Згідно цього переліку, ті професії, які були визначені, вони повинні пройти обов'язкове щеплення. Працівники, які мають противопоказання або застереження, вони не входять до цього переліку, в них є час або зовсім відсторонення від відповідного щеплення. І цим вичерпується вся ситуація, скажімо, треба діяти згідно оцього положення. Слід зазначити, що саме цей перелік – це визначені установи та підприємства, які мають найвищий ризик отримати цю хворобу. Тому що це найбільш мають високий рівень спілкування з населенням. Я так розумію, що їх можна віднести до групи ризику. От є ситуація, яку я спостерігаю вже не перший тиждень. Один, скажімо так, співробітник культури, який працює в освітньому закладі, категорично відмовився вакцинуватися. Директор цього освітнього закладу, згідно чинного законодавства, відсторонив від його виконання обов'язків. І оцей співробітник освіти тепер нарікає, що йому не будуть платити заробітну плату. Але логіка зрозуміла, якщо ти не виконуєш свою роботу, за що тобі платити? Більш того, згідно частини 1 статті 1 закону про оплати праці, заробітна плата – це винагорода згідно трудового договору, яку виплачує роботодавець працівнику за виконану ним роботу. І перед тим, як ми почали з вами запис в студії, ви ж сказали, що це не всі, так би мовити, проблеми, які існують для порушника. Не йде відрахування до пенсійного фонду. Звісно. Себто він стаж. Собі історію пенсійну, так би мовити, теж псує. Так. А як довго може тривати отака неприємна ситуація? Поки не буде усунуто причину, за якою було відсторонено. Або ми подолаємо гостру респіраторну хворобу COVID-2019. Працівники охорони здоров'я кажуть, що ковід з нами буде до 2024 року. Не так гіпотетично. То фактично це може тягтись до 2024 року? Але, вибачте, в певній мірі тоді є преференція і у порушника. Він же ж рахується на роботі, він не ходить на роботу, робоче місце за ним зберігається. Звісно, відсторонення – це тимчасове призупинення працівника виконувати роботу, роботодавця виплачувати заробітну плату. І отаке тимчасове становище може тривати не рік і не два, гіпотетично. Знову ж таки, розповсюджене явище, коли працівник
і це вітається з охороною здоров'я, виконує свої обов'язки дистанційно. І тоді виникає суто логічний аспект. Так, я не вакцинований, але я сиджу лише перед монітором. Яка, вибачте, різниця буде для решти колективу чи взагалі для соціуму, вакцинований я чи ні, коли я не виходжу за межі своєї квартири? В наказі 2153, який я вже зазначила, було чітко визначено, які дії роботодавця, з яким саме переліком професій. Тому роботодавець зобов'язаний діяти згідно вимог законодавства. Себто тут закон не йде на жодні компроміси. Якщо ти вчитель і сидиш хоч цілий рік навчальний побіля дистанційно в Zoom, все одно маєш бути вакцинований. Це захищати буде твій персональний комп'ютер від ковіду, так? Ну, дозволимо такі жарти, може, недоречні. А ще таке питання. Як, ну це вже не стільки стосується проблеми, яку ми обговорюємо, а от все ж таки дистанційна робота, вона сьогодні доволі поширена. Наскільки можна здійснювати, чи скажімо так, коли виникають якісь проблемні питання, законодавство, очевидно, чітко прописало контроль за виконанням чи невиконанням дистанційної роботи. Чому? Тому що, ну, знову ж таки, абсолютно життєвий приклад. Сьогодні викладають шкільні вчителі, та й, мабуть, і вищої школи, як правило, в Zoom. І от одну недобросовісну вчительку впіймала на тому, що вона фактично не проводила ці заняття, а звітувала, що проводить. Ви відповіли саме на своє питання. Себто тут, ну, такий звичайний моніторинг, який може бути підтверджений логікою життя, так? Дистанційна робота. Працівник отримує завдання, за які повинен зробити звіт про проведену свою роботу. Як ви вже це сказали, це не зовсім добропорядно звітувати про виконання роботи, отримувати заробітну плату, в свою чергу не виконувати свої обов'язки згідно трудового договору. І ще одна конфліктна ситуація, яка, я так само певен, виникає, може виникати неодноразово, може хоч не так поширена. Співробітник приходить до свого роботодавця, начальника, і каже: «Шановний, я не можу бути вакцинований, у мене захворювання от таке-то. Йому треба надати довідку». І взагалі, які тут можуть виникати колізії? Звісно, це медичний висновок, який був наданий закладом охорони здоров'я. Він чітко визначений, саме які є противопоказання, до яких хвороб. Це більш детальніше відповість представник охорони здоров'я. Якщо говорити про сьогоднішню ситуацію, от пов'язану з тим, права і обов'язки невакцинованих співробітників і невакцинованих роботодавців, чи, скажімо, роботодавців, які за цим слідкують. Наскільки, на вашу думку, чи що найбільш поширений, які конфлікти виникають? Ми вже про них згадали, чи ще якісь є такі ситуації, які доволі часто розповсюджені, але ми поки що не обговорили? На жаль, це те, що ми, про що ми з вами говорили, це погрози звільненням у разі непроходження щеплення. Хочу зазначити, що виключно відсторонення, ніхто не має права звільнити за відсутності щеплень. Як мають бути попереджені працівники, які, ну, скажімо так, опинились в тій чи іншій конфліктній ситуації роботодавцями? До відома всіх, 18 листопада, жовтня, було опубліковано наказ, і обов'язок роботодавця було довести всіх під особистий підпис про вимоги відповідного наказу. Себто в даному випадку вже всі працівники мають про це знати. Якщо вони не знають, то це вина вже роботодавця. А який термін має бути попередження від того часу, коли вступає в дію? За скільки вони мають попередити своїх робітників? Він вже вступив в дію. А як це називається? Невиконання закону не відвільняє, незнання закону не звільняє від відповідальності, можна сказати так. Ні, в даному випадку це ви плутаєте ці поняття. Роботодавець відповідає за безпечні умови
на робочому місці. Правильно? Роботодавець несе відповідальність за працівника у робочий час. І роботодавець володіє інформацією щодо стану свого працівника, щодо наявності інформації у працівника про відповідні заходи або нормативні акти, які були прийняті. Я розумію, коли ми говоримо про роботодавця, а я маю на увазі, що якщо найманий працівник про це, чи то не проінформований, чи може якось невчасно про це подбав. Про що ж я вам і кажу? Що обов'язок роботодавця – це відповідальність за працівника у робочий час. Тому з метою виконання свого обов'язку роботодавець зобов'язаний проінформувати під особистий підпис. Шановні друзі, я нагадаю, в нашій студії Яна Драган, і ми говоримо про те, наскільки сьогодні можуть виникати конфлікти з огляду на те, що пандемія COVID-19, на жаль, продовжується і у світі, і в нашій країні, і які вона може створювати конфліктні ситуації, особливо з огляду на те, що ми сьогодні маємо проблему з тими окремими громадянами, назву так, які не хочуть проходити, а це їх зобов'язує закон з огляду на професію, вакцинацію, щеплення від COVID. От які це важливе соціальне питання, я розумію, може воно напряму вас не стосується, але наскільки великий відсоток тих людей, які ми, як їх називають, COVID-атеїсти, які продовжують чи то не вірити, чи з якихось інших переконань не проходити вакцинацію? Держпраці, на жаль, не веде таку статистику. Держпраці покликана здійснювати контроль та нагляд за законодавством про працю. Але я думаю, що будь-яке відомство, яке здійснює контроль за законодавством, йому легше працювати тоді, коли наші співгромадяни є людьми, які дотримуються букви закону. Свідомо з громадянською позицією. І хотілося б, щоб в даному випадку якраз такі люди, їх більше, тому що, ви знаєте, я собі дозволю такий відступ, може не зовсім з теми, але воно то з теми, але з конкретної проблематики. Коли такі люди починають стверджувати про те, що це їх особиста справа, то в мене це викликає спротив. Вибачте, може навіть секс-меншини можуть стверджувати, що це їх особиста справа, бо вони не наражають мене і вас на небезпеку. А невакциновані люди наражають нас на небезпеку. І тут, я думаю, слід все ж таки дбати про те, щоб ми мали можливість якось впливати. З огляду на діяльність Держпраці, на вашу думку, передбачено всі законодавчі акти, які дозволяють отаких людей стримувати від їхніх, негарних кроків? І цьому свідчить наказ від 4 жовтня 2153, звісно. Які ще проблемні аспекти, от ви бачите, як людина-професіонал, з огляду на цю ситуацію, яка склалася з оцими проблемами, скажімо так, ситуація невакцинованих співробітників і якісь конфліктні ситуації з ними? Напевно, це відсутність інформації, правильної інформації, коректної, щодо і вакцин, щодо і гострої респіраторної хвороби COVID-2019. Напевно, це є причиною, чому не всі погоджуються зберегти своє здоров'я та здоров'я з оточуючих. Оця ситуація, яка склалась з пандемією, взагалі з COVID-19, вона стала випробуванням для багатьох наших співгромадян на особистому рівні і на відомчому рівні. От наскільки вам вдається сьогодні вчасно реагувати на ці виклики? Наскільки готовий, механізм діяльності Держпраці, зокрема вашого управління, для розв'язання тих проблем, які виникають? Всі звернення, які надходять, всі розглядаються в окремих випадках. Вживаються заходи нагляду та контролю. Ми здійснюємо запити до роботодавців в разі порушень відносно працівників. Буде проведено перевірки позапланові з метою встановлення наявності порушень або відсутності їх. І ці перевірки, вони, носять характер, чи не будуть злословити про це, що це перевірки, які пов'язані просто, з тим, що когось хочуть... Злословити завжди будуть.
не в залежності від предмету, проблематики, завжди будуть люди, які будуть спотворювати факти. Як це виглядає на практиці, коли, скажімо, вам треба перевірити от такі проблемні аспекти? Ви попереджаєте в певний спосіб, згідно чинного законодавства, роботодавця? Які тут основні? По-перше, ми здійснюємо аналіз, ми здійснюємо запит, ми надаємо можливість роботодавцю надати підтвердження або спростувати в письмовому вигляді з поясненнями, з підтвердженням на паперових носіях щодо питань, порушених заявником. Виключно спочатку ситуація аналізується та розглядається, а потім приймається рішення керівником органу контролю про проведення позапланового заходу і тільки при наявності таких підстав. Я певен, що ті, хто зараз нас дивиться, принаймні чимало таких людей, хотіли б знати, коли у них виникає така проблематика. Є ваш сайт, який порядок, як, ну, скажімо так, до вас легше достукатись? Звісно, це і електронним методом. Це особисто звернутися до Держпраці Казакова 1Д. Це зателефонувати на урядову гарячу лінію облдержадміністрації. Це зателефонувати на гарячу лінію Державної служби України з питань праці. Це зателефонувати особисто будь-яким зручним способом для працівника. Також хочу зазначити, що Держпраці здійснюються превентивні заходи. Ми роз'яснюємо роботодавцям, ми роз'яснюємо працівникам про вимоги наказу 2153 саме з метою надати кваліфіковану інформацію, актуальну, щодо причин та вимог відповідного акту. Ну що ж, час нашої програми вже добігає кінця. Мені хочеться подякувати від імені наших глядачів вас за прихід в студію, за такі кваліфіковані роз'яснення. Я думаю, багатьом зараз стало більш зрозуміло, що відбувається. Але на сам кінець, можливо, ви б хотіли щось сказати нашим глядачам і, можливо, я не знаю, застерегти чи до чогось закликати, тому, будь ласка. Найголовніша цінність – це людина. Бережіть себе, бережіть своє здоров'я та здоров'я оточуючих. Дякую за такі добрі побажання. Я, в свою чергу, хочу побажати вам не зустріти ковід на своєму шляху. Будьте здорові, пані Яна. Дякую. На все добре. В нашій студії була пані Яна Драган. Вона, я певен вам, докладно і, головне, зі знанням закону розповіла про права і обов'язки в такій ситуації невакциновані співробітники, роботодавці та наймані працівники. На цьому все. Нехай щастить.